Як зробити виборчий процес в Україні прозорим і нескладним? Унеможливити продаж місць у парламенті або максимально нівелювати партійну диктатуру? Яку систему потрібно застосувати, аби забезпечити українцям дієву Верховну Раду, в якій рівномірно захищатимуться інтереси різних громад і регіонів? Аналітики громадянської мережі «Опора» розпочали обговорення якості виборчого законодавства і його можливої зміни. Кажуть, така дискусія у державі на часі. Ідея цих обговорень полягає в тому, щоб принаймні сформувати якийсь консенсус серед експертів, журналістів, для того, щоб було єдине бачення, чи потрібно нам взагалі реформувати систему виборів, за якою формується парламент. І якщо так, то в якому саме напрямі, і якщо це будуть відкриті списки, то який, власне, варіант цих відкритих списків треба застосовувати. Аналізуючи досвід європейських країн, знавці стверджують, мажоритарну виборчу систему поволі змінює пропорційна з відкритими списками. Значний відсоток країн застосовують і змішану систему. Оптимальний варіант для України, кажуть, пропорційна система з відкритими регіональними списками. Регіональний виборчий округ збігається з територією області. В межах цієї області розігрується там 15-30 депутатських мандатів, і всі ці депутати, які обрані в межах цієї області, вони представляють цю область. Тобто тут є більш чіткіше, скажімо, визначення взагалі спільності інтересів, бо область як-не-як є більш усталеним адміністративно-територіальним утворенням, ніж поняття виборчого округу, яке є абсолютно штучним. Опорівці проаналізували кілька виборчих законопроєктів, які наразі лише зареєстровані у Верховній Раді. Згадується фактично і цей регіон, і відкритість, і пропорційність, що десь за назвою схиляє нас до думки, що воно би мало відповідати рекомендаціям і Ради Європи і тим зобов'язанням, які взяли на себе партії. Але насправді ця система близька до, як я вже говорила, до місцевих виборів. А ще цього разу опорівці провели анкетування щодо можливого покращення виборчого законодавства в Україні. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.